Привіт, друзі! Ви зараз дивитеся не просто чергову дегустацію. Це підсумок проекту «Шалений ніс» за 2025 рік. Цей проект народився трохи більше, ніж півроку тому. За цей час у прямому ефірі я продегустував близько 50 українських вин. Чесно, всліпу, без підказок і без заготовлених думок. І саме ці ефіри дали мені можливість сьогодні показати вам топ-10 найкращих вин України 2025 року за версією «Шалений ніс». Важливо розуміти формат. Те, що ви зараз побачите у відео, це змонтований матеріал. Але в момент дегустації я не знаю, яке саме вино знаходиться в келиху. Я оцінюю колір, аромат, смак, баланс. І лише в кінці дізнаюся, що це за вино і яку оцінку воно реально заслуговує. Саме тому цей рейтинг не про симпатії, не про бренди, не про гучні заяви. Це про якість, стиль і чесний результат у келиху. Тому у цьому відео ви побачите вина, які не просто добре виступили, а витримали всліпу найжорсткіший тест – дегустацію без імені. Поїхали! Наступна сходинка – це є у нас Шато Чезай, сорт винограду Черсегі. Справді, повірте, напевно, Черсегі можна і всліпу вгадати. Якщо бодай раз ви дегустували цей сорт винограду, ви його вгадаєте. Чому? Я розкажу про це згодом. Отже, Черсегі у нас 24-го року врожаю і 12,8% алкоголю. Мене це дуже, як то кажуть, зваблює. Чому? Тому що, ви знаєте, у мене формула дуже проста. Якщо біле – найсвіжіше, якщо червоне – найбільш високий відсоток алкоголю. Те, що я вам казав. Тобто, за рахунок корку, ви розумієте, що я розумію, що наразі буду дегустувати, але це не є проблемою, тому що якщо ви скуштуєте бодай раз Черсегі, повірте, ви його запам'ятаєте на все життя. Отже, давайте почнемо цю дегустацію. До речі, він більш питкий, ефектний, повірте. Так, по кольору. Слава Богу, у нас вино 24-го року, тому чітко можна сказати, що це навіть з зеленуватим відтінком. Тобто вино досить, не досить, а молоде. Консистенція. Я вам обіцяв, що кожного разу буду розповідати про якусь історію, коли, можливо, цілі такої немає. Тобто вино робиться для того, щоб просто втамувати спрагу. Тож консистенція. В даному випадку трохи щільне. Так, ну що стосується інтенсивності. Це, слухайте, воно дуже інтенсивне. Це те, що я вам хотів, як то кажуть, якби міг продемонстрував би, тому що два ароматичних сорти винограду, вони це ароматична бомба і все. Саме по цій причині багато хто обирає, тому що ви чітко відчуваєте цей аромат. Складність аромату. Що ж стосується якості, якість добра. Так, складність достатньо складна. Хочу нагадати, що коли ми маємо справу з ароматичними сортами винограду, вони не можуть бути надто складними. Сухий. Алкоголь. Легке. Я відчуваю трошки його тут. Не скажу, є ще стадія дуже легке. Це коли реально ми вже не відчуваємо цей алкоголь. Я його відчуваю, воно зігріває. Можливо, я вам скажу, можливо. Давайте скажемо достатньо спиртуозне. Це буде все-таки в даній історії більш образно коректніше, тому що я відчуваю, от я з вами розмовляю, відчуваю теплоту. Поліалкоголь слабої м'якості. Це нормально для вин, як то кажуть, білих, простих. Це не є вино витриманої дубовій діжці. Кислотність. Достатньо свіже. Таніни відсутні. Мінерали слабомінеральне. Я скажу, що воно достатньо збалансоване. Чому я не скажу? Пояснив. Інтенсивність смаку достатньо інтенсивне. Взірець легко буде поєднуватися, в тому числі з легкими стравами. Після смак слабкої стійкості. Якби було більш мінерально, було б достатньо стійкості. Студенти мене зрозуміють, про що я. Якість смаку добра. Тіло тільне. Вік готове. Якби я його скуштував, дивіться, у нас червень на вулиці, якби я його скуштував, для прикладу, 3 місяці тому, я б сказав, що воно молоде. І я би й зараз хотів таким сказати, але через місяць ви будете дегустувати його, і воно буде трошки вже не мати цього зеленуватого відтінку, залишиться солом'яний. Тому, як то кажуть, десь трошки йду наперед.
Кажу готове. Це, знаєте, це як температуру подачі вина. Краще переохолодити, ніж недоохолодити. Гармонія гармонійна, тобто візуальна складова відповідає аромату, аромат відповідає смаку. Ну і найцікавіше – бали. Ми знаємо, що там всередині, бо в нього просто сучасний корок, який немає в інших виноробень України. – 87 балів. Я б з задоволенням поклав 88, якби воно було збалансоване. Кажу відверто. Все, поїхали далі. Друзі, маленька пауза і дуже важливий момент. Коли ми говоримо про топ-10, важливо розуміти одну річ. Це не кращі вина взагалі і не вина для всіх. Це вина, які найкраще показали себе саме у сліпій дегустації. Тут немає ефекту етикетки, немає впливу ціни, немає історій. Я знаю цього винороба. Є тільки келих, аромат, смак і баланс. Саме тому деякі позиції можуть вас здивувати, а деякі навіть перевернути уявлення про українське виноробство. І якщо ви хоч раз хотіли зрозуміти, на що здатне українське виноробство сьогодні, просто дивіться до кінця. Далі буде ще цікавіше. Знову представник подільських товтр. Чому? Тому що Бакотська затока, той, хто не був там, треба відвідати. Я один раз в житті був, але допускаю, що тут буде також все ефектно в пляшці. Тут, до речі, у нас купаж. У нас тут 60% сорту винограду Рокацетелі і 40% сорту винограду Йоханнітер, здається. Взірець номер 4. Всі вина мають залишковий вуглекислий газ, тобто вони молодесенькі. Я не знаю, чи видно вам, вони такі прям дуже величезна кількість маленьких бульбашок. Прозорість кристально чисте. Колір в даному випадку солом'яний. Достатньо щільне. Не будемо багато часу витрачати, бо ми не ту категорію вина дегустуємо, щоб для нас цей аспект був дуже важливим. Інтенсивність аромату. Інтенсивна ароматика. Хотів більше. От кажу відверто, хотів ароматичну бомбу, таку, знаєте, таку. Чекаю якесь вино, щоб таке було таке. Якість аромату добра. Дескриптори, тобто що ми тут відчуваємо? Точно квіткова група ароматів, точно. І так само знову пішли біла черешня, інжирний персик, та сама алича, карамболька мені знову зріла, гарна така, тайська. Квіти домінують. Дві групи ароматів. Достатньо складне. Поліалкоголь слабкої м'якості. Воно мені достатньо мінеральне і по кислотності трохи свіже. Це буде коректніше. Достатньо інтенсивне. Після смак достатньо стійкий. І це роблять ті мінерали. Якість смаку добра. Тіло тільне. Вік точно готове. Чому я кажу так? Наприклад, я ні разу не сказав, що молоде. Тому що якщо буде вино молоде, воно в кольорі буде мати зеленуватий відтінок. Воно по факту молоде в нашому розумінні. Але я вам кажу, з точки зору дегустаційного портрету, воно є готове. Це значить, що за цим буде крок, коли воно стане більш темнішим в кольорі. Достатньо гармонійне. Що стосується балів, 87 балів. За рахунок мінералів воно мене витягло. Кажу відверто. Якби не мінералів, було б на одну сходинку точно нижче, можливо навіть на дві. Наступна дуже цікава позиція. Це у нас виноробня Бейкуш Вайнері, яка знаходиться в Миколаївській області. На березі тому, де хочеться завжди купатися, тобто недалеко від Чорного моря. Я не був там, можливо навіть зовсім близько. Є Лиман, там точно знаю. І тут головна фішка в чому? Коли ви будете дивитися, воно просто біле. І тут написано суміш, начебто, білих сортів винограду, якщо не помиляюсь, не буду зараз. Так, виноград білого європейського сорту. Тому що воно зроблено сорт винограду, який не зареєстрований в Україні. Сорт винограду Альбаріньо. Це іспанський сорт винограду, який родом з Іспанії, Галісії. Будемо сподіватися, що Бейкуш гарно виступить. Позиція номер 2. Кристально чисте. О, тут такий, знаєте, 100% солом'яний, навіть з натяком на золотистий. Навіть з натяком на золотистий. Бачите? Я думаю, вам видно. Я собі дозволю сказати, що він золотистий. Я не очікував. По консистенції достатньо щільне.
Інтенсивність аромату. Інтенсивна. Алича, карамболь, фруктова нота. А квіти, якщо квіти, то жовті. Але квітково-фруктово це максимум. Я тут не відчуваю щось. Якщо я допускаю, якщо це вино витримувати, буде трошки більш ефектніша ароматика з точки зору складності, але поки що так. Достатньо спиртуозне, поліалкоголь слабкої м'якості. Гарно гріє тут. Воно трохи свіже, танінність немає, але по мінералам воно достатньо мінеральне. Ви знаєте, я від нього чекав більш такого інтенсивного в ароматиці, більш простішого, а він стриманий в ароматиці, але складний в смаку. І мінерали його десь трошки витягують, тому в даному випадку скажу збалансоване. Достатньо інтенсивне, навіть давайте скажемо інтенсивне. Післясмак достатньо стійкий, це все мінерали, як то кажуть, формують цей аспект. Якість аромату, якість смаку, вибачте, добра. Тіло тільне, мінімум готове. Але повірте, мені здається, роки 2 і воно зайде на стадію зрілого, і я б його більше не тримав. Тому що буде ефектніше все-таки зараз. По гармонії гармонійне. Ну і по балам. Це єдиний в Україні Альбарін. Я розумію, що це він. Тому що це не мускатні сорти. Це не цитронний, це не йоханітер свій легенький. Це все-таки він. 88 можна спокійно йому дати і рухатися далі. Наступний актор вечора 24-го року врожаю Сухолиманський, місцевий сорт винограду з України, про який трохи згодом поспілкуємось, від виробника Колоніст. Саме, до речі, від того виробника, який був першопрохідцем у цій всій історії, і насправді саме завдяки Колоністу, конкретно Івану Васильовичу Плачкову, я конкретно дізнався, що є сорт винограда Сухолиманський, кажу відверто, звісно, це було давно, але саме ця виноробня займалась тим, що називається ознайомленням українського споживача з місцевим сортом винограду. Зірець номер 3. Слухайте, це найбільш свіжіша кольорова гама. Зверніть увагу, яка. Я думаю, не знаю, чи вам видно, чи ні. Кристально чисте, правильно сказати. Точно з зеленуватим відтінком. От молодняк прям. От прям, не знаю, дайте мені, як то кажуть, 3 рази мене покрутіть, по кольору видно, що взірець один із наймолодших. Що стосується консистенції. Не бачу сенсу чекати, трохи щільне і, повірте, це не всі чинники, які я називаю, це одні з елементів визначення якості. Тому, коли кажу там, не знаю, трохи щільне, а не, наприклад, щільне, це не значить, що воно погане. Воно просто іншої консистенції. Так, інтенсивність аромату. Точно інтенсивне. От прям точно. Такий чистокровний європеєць. Квіти точно є. І білі, і жовті. Скоріше білі. Фруктова складова – це такі цитрусові. Дивіться, групу ароматів можна дуже багато знайти в келиху. От прям не знаю. Дозвольте, я по якості скажу, що це реально відмінна. Вона кристально чиста. Чистота, якість аромату. Вино сухе. Алкоголь легке. Поліалкоголь слабкої м'якості. Кислота мене топить. Я зробив ковток, вино виплюнув. Зараз слина просто затоплює. Чому? Це реакція рецепторів на кислоту. Вони захищаються. Танінність відсутня, мінерали слабомінеральні. Тобто це не є та категорія, досвід не дозволяє. Розумієте, я знаю зони України, деякі ґрунти, я розумію, якби там були в нас подільські товтри на дегустації, там мінеральності більше. Баланс збалансоване, смак достатньо добре, тіло тільне, вік готове. Коли я кажу готове, це значить його треба, якщо в версії білих, його зараз треба пити. Сухих білих. Якщо б це було червоне, я б сказав вам, ще довитримуйте до стадії зрілого. Але біле не вартує такої цінової категорії тримати. Це не вино для витримки. Так, гармонія. Гармонійне. Я думаю, 88 або 89. Взірець прям вау. Давайте 88. Воно реально заслуговує гарної уваги. Якісне, чисте.
Чому я не йду далі? Це гідно якісно, 88. Ну, це вино, яке не було в дубовій діжці. Це, мені здається, це досить просте, просто високоякісний продукт з точки зору чистоти, майстерності роботи. І все. Дозвольте вам представити перший представник такого сорту винограду, а конкретно цитронний Магарача, буде від виробника Зелениці. Цей виробник у нас вже був на ефірі, це врожай 24-го року. Якщо пам'ятаєте, серед рожевих вин він був лідер. Навіть того, я вам скажу, коли закінчився ефір, я зрозумів, що я б з легкістю один бал йому ще більше додав. Не пам'ятаю точно, 89, він, здається, мав відмітку. Окей, що таке цитронний Магарача? Це досить популярний серед крафтових виробників сорт винограду в Україні. Тож, один із лідерів маємо тут, сподіваюсь, лідерів. Наступний взірець номер 6. По консистенції тут слабкої щільності, одразу, трохи щільне. Прозорість кристально чисте. Колір солом'яний. Це лідер. Лідер в ароматиці. Дуже інтенсивно. Браво! Не знаю, що це, але ефектне. Так, якість. Слухайте, це та річ, коли я скажу, що вона відмінна. Знаєте чому? Якщо попередній, якість аромату ми зараз оцінюємо, вона якраз така, знаєте, кристалево чиста, як браво. Оце зірець, який би я з італійським зірцем легко сплутав. Такі ніжні, білі квіти, такі прям, знаєте, дуже інтенсивні. І тут уже, знаєте, що манго десь трошки з'являється на горизонті. Ой, дуже ефектне. Дуже ефектне прям. Складність нього достатньо складне. Тобто це якраз чіткий транслятор того. Так, цукор. Сухе. Алкоголь. Легке. Поліалкоголь. Слабкої м'якості. Достатньо свіже. Танінів нема. Слабо мінеральне. Баланс збалансований. От якби його пізніше зібрали, була б вся конструкція зруйнована. Алкоголь би домінував, кислотності було б менше, воно б не було збалансоване. Інтенсивність смаку. Інтенсивна. Післясмак слабкої стійкості. Якість смаку добра. Тіло тільне. Ви знаєте, воно єдине серед всіх, яке прям транслює таке враження, що його от зробили там, назвемо це, пару місяців тому. Тобто кольорова гама нам не каже, що воно є молодим, але просто від себе додам, що коли ми говоримо про смак, про його ароматику, то воно максимально молодим. Є, але я скажу, готове. 88 балів. Це красива оцінка. Я вагався 89 або 88. Чому 88? Ми з вами дегустуємо наразі досить прості вина. Це не вина, які були в дубових діжках, які там довгий термін витримувалися, яких є вторичні або третичні відтінки ароматів. Тобто ми по факту, так, вони є не дешеві, ми дегустуємо з вами. З них, до речі, найдоступніший Шато Чизай – це 200 гривень. Найдорожчий Альбаріньо – це майже 600 від Бейкуша. Тобто вони є по факту в категорії, назвемо це, світових вин простими. Коли ми говоримо про ароматичні сорти винограду, тому і така оцінка. Було би щось, це інша категорія вина, інші сорти, напевно, бо оцінки були трошки інші, тому що це просте, біле, питке, свіже, ароматне, якісне вино. 88 балів – бомба. Окей, було 89, нічого не змінило по факту ці складові. Далі в нас буде Формушика Нова, також Sauvignon Blanc, тільки конкретно Рітос. Я потім про нього більш детальніше скажу. І це історія також з Одеської області. Кристально чисте, відтінок солом'яний, інтенсивність аромату. Я його вперше дегустую в житті. Це Sauvignon Рітос. Sauvignon Ritos – це також Sauvignon, але він схрещений з Pinot Bianco. Це, так би мовити, крос-гібрид, виведений в інституті виноградарства в Удіне, як стійкий сорт винограду Sauvignon Blanc, який стійкий, здається, до борошнистої роси. Це хвороба винограду і ще до якоїсь болячки. І от коли це не чистий аромат Sauvignon. Ні, це така, знаєте, такі льодяники, такий дюшес, таке воно солодкувате, все таке воно прям грушеве таке.
Цікавий досвід. Так. Інтенсивна ароматика, прям інтенсивна. Складність. Тут якраз і є квіти трошечки більше, набагато більше в даній історії фруктів і різних ароматів. Ви знаєте, от прямо по ароматиці складна ароматика. Якість точно добра. От прямо такий чистокровний хлопець. Нота тмину ще з'являється. Цікаво. От прям є відкриття вечора. Алкоголь достатньо спиртуозне. Поліалкоголь, навіть я б сказав, достатньо м'яке. Кислотність мені не вистачає, трохи свіже. От була б тут на сходинку більше кислотність, був би просто вогонь. Так, по мінералам. Слабо мінеральне, баланс. Не вистачає кислотності. Мені здається, запізно зняли з куща. Достатньо інтенсивне. Післясмак достатньої стійкості. Гарний зірець, але кислотності хочеться більше. От прям дуже хочеться її більше. Гармонія, наскільки все візуальна складова відповідає аромату і смаку. Знаєте, 88 балів не думаючи кладу. А якби було на сходинку більше кислоти, точно можна було б дати йому 89. Навіть от так би і швидко поклав, навіть би не думав. Зірець номер 5, 88 балів. Браво! Sauvignon Ritos. Тепер я буду знати, що це такий. До речі, я його всліпу чітко визначу наступного разу, без сумнів. Один раз куштувавши, я його зрозумів, що це таке. Він схожий на сорт винограду Фіано з Італії, на Фіано з регіону Кампанія. Наступний представник у нас буде з Київської області. Це Григорій Колініченко своїм Sauvignon Vert. Але насправді це не зовсім Sauvignon. Про нього також згодом я розповім. Зірець номер 2 – прозорість. Як і в попередньому, в даній історії це кристально чисте. Наступний чинник – колір. Ну, я думаю, це незбройним оком видно, так? Ось вам, два взірці. Можливо, так буде ефектніше. Ви знаєте, воно навіть є не солом'яним. Я б сказав, що воно зеленуватим відтінком. Тобто воно дійсно транслює свою молодість, як то кажуть. Інтенсивність аромату. Інтенсивна ароматика. Я вам скажу, я буквально 2 тижні тому дегустував Фріулану, конкретно з Фріулі Венеція Джулія, причому Ізона, Ізонсо та Коліо. Складність аромату. Тобто скільки дескрипторів тут присутньо. Звісно, присутні квіти, точно. Причому, знаєте, яка складова тут? Виключно білі квіти, причому такі наглі, інтенсивні, ефектні. Так, чи є тут фрукти? Фріулано, наскільки я пригадую, він дуже гарно транслює ноту волоського горіха і трошки мигдаля. І вона тут є. Також тут є персик інжирний, білий. І навіть трошки відтінок манго якогось такого, знаєте, не з зеленою шкіркою, а з білою шкіркою. Не знаю, як воно буде називатися. А це нам говорить про те, що даний взірець по складності є складним. Це йому в даній аспекті великий комплімент. Другий взірець у нас 89 балів. Колініченко. Sauvignon Vert, той який сорт винограду Фріулано насправді. 12% алкоголю. І є у нас найпівнічніша виноробня України, це Виноман своїм Sauvignon Blanc. Виноробня, яка вже, як то кажуть, гарно себе зарекомендувала, і таким чином ми себе для себе підтвердимо, чи це так. Це той взірець, який є найдорожчий. В нього оздоблення, до речі, реально ефектне, мені сподобалось воно. Кристально чисте. Колір точно солом'яний, точно. Інтенсивність аромату. Аромат такого, знаєте, породистого вина. Воно не є дуже нагле. Не думайте, що воно достатньо інтенсивне, воно досить стримане, але воно складне в ароматі. Так, чи є тут дескриптори квіткові? Просто супер. Дійсно є. Причому білі квіти сушені, я б сказав, от такі відтінки. Фрукти також є, фруктова нота. Ароматика складна. Складна навіть для опису. Воно потребує більше часу, щоб з ним посидіти. Ось вона дубова діжка. До речі, цей виробник славиться тим, що він використовує, здається, український скелястий дуб наш. Навіть м'яке. Кислотність. Трохи свіже. Не вистачає кислотності мені. Ну, це не мені, це загалом цьому вині. По мінералам достатньо мінеральним. Баланс. Хочеться на одну сходинку більше кислоти, але розумію, що зробити таке
потужне вино, розмістити його в дубову діжку, мати час. Таке воно на межі достатньо збалансованого і збалансованого. Якщо дозволите, я покладу йому збалансоване, тому що без перебільшення це дуже гідний взірець. Інтенсивність смаку. Ось це вино, яке прям я бачу, як от готується якась риба, причому це може бути в тому числі сом, з вершковим соусом, навіть з грибами. Тобто це те вино, яке витримане такого, як то кажуть, поруч сусіда, більш потужного по смаку. Після смак, скажу в даній історії, стійке, хоча йому чуть трохи не вистачає мінеральності для цього аспекту, але воно максимально наближене. Якість смаку добра, тіло тільне, готове, його не треба довше зберігати, от прям не треба. Йому нічого не буде, і от якраз це та історія, де його не рік, не два наступні не схилить, але не потрібно його зберігати. По гармонії супер. І по балам, думаю, 89 чи 90. Знаєте, що мені не дозволяє 90 покласти? Його кислотність. Хотілося на один чинник більше. Якщо не більше, якщо немає можливостей в такому стилі, то тоді мінеральність. Мінеральність, звісно, тільки ґрунт дає. Тому 89 балів спокійно даю. Спокійно, от прям без якогось натяку на сумнів. І останній взірець, 89 балів, виноман, сорт винограду Sauvignon Blanc, 12,5 алкоголю всього. 23-й рік врожаю. Ну, враховуючи, що вину 2 роки, воно більше, ніж гарно збереглося. Ох, щось таке ядерне тут в келиху. Це 5-й взірець, але колір який. Що ж це за така бомба у нас тут в келиху? Я думаю, тут і консистенція буде ефектна. І, напевно, з алкоголем все добре. Щільне, інтенсивність аромату. Це ароматична бомба. Дуже інтенсивний. Чесно, червоні завжди стриманіше, ніж білі, але тут якесь диво. Складність ароматики. Слухайте, воно таке наразі за рахунок того, що ще недостатньо, одним словом, вона буде розвиватися, буде ставати більш ефектною. Тому по складності я б сказав, що вона є складна, а по групам це точно фруктова, квіти і зазіхає на перені аромати, причому так інтенсивно. Якість, не хочу сказати, що це мій лідер, але він мене вражає. Достатньо кислотності, алкоголь, далі таніни. Терпке. Мінерали достатньо мінеральні. Чи це мене збивають з пантелику таніни? І знаєте, що я вам скажу? Завжди, коли буде перед вами взірець більш високого ешелону, завжди його буде важче описати. Після смак тривалий, якість смаку достатньо добра. Не буду все-таки ризикувати. Що стосується балансу, то це є вино також збалансованим. Вік готове, хоча воно, повторюсь, має оці відтінки. Мої студенти мене поправили, що я сказав, що воно є гранатовим, а по віку кажу, що воно не зріле, тому що сорт винограду в даному випадку більш інтенсивний, йому треба більше часу, і тоді вся ця ароматика буде в більш сухому стані. Тому я скажу все-таки, що воно готове, розуміючи, що воно буде зріле. Коли воно буде зріле, на вулиці 25-й рік, давайте так, 27-й. 27-й, можливо, навіть зазіхання на 28-й рік. Що стосується оцінки, 79 балів. Віла Тінта, чорний одеський, 89 балів. Якщо 80 балів, це пухлін. Виробник Вайнері Зелениці. Це в нас буде з Подільських товт, це Тернопільська область, Горзувський рожевий. І що стосується кольору, знову ж таки, я обіцяв повернутися. Окей, що стосується кольору, це в даному випадку я б сказав, що це, ви знаєте, майже рожевий насичений. Ви знаєте, це трохи більшої консистенції, трохи, тобто достатньо щільне, дуже інтенсивне. Я не зустрічав таке рожеве. Ні, вони є, але ця прям от фруктова нота є. І з натяжкою ще квіткова. Тобто в даному випадку точно фруктова і трохи квіткової. Тому, що стосується складності, це достатньо складне вино. Що стосується якості, якість добра, а можливо навіть відмінна. Дуже важливо, воно сухе. Алкоголь легке. Попереднє було дуже легке, це легке. Трошки відчувається тут зігріваючий. Допускаю, що в нього більше алкоголю на 0,5% і так далі. Боже, який приємний післясмак. Так,
По алкоголю зрозуміло, поліалкоголь слабкої м'якості, кислотність. Трохи менше кислоти, ніж у попередньому. Тобто, кажу, в даному випадку трохи свіже, достатньо мінеральне, збалансоване. Інтенсивність смаку достатньо інтенсивне. Після смак достатньої стійкості. Якість смаку добра. Ви знаєте, по алкоголю, да, воно більш алкогольне. І перше мені було більш цікавіше з точки зору кислоти. Воно, ну я просто, можливо, люблю так, щоб воно було максимально свіже. Тут її трохи менше, але за рахунок того, що дали, я допускаю винограду більше дозріти, дала можливість більш висока нижча кислотність, вищий алкоголь і більш інтенсивна ароматика. Загалом вино ефектне. Так, тільне. Вік готове. Я його не тримав. Бо потім воно піде в такий, знаєте, цибулевий відтінок, і це для вас буде показником якби, його пікірування. Гармонійне. І по балам 89. Чесно. Воно ефектне. Без перебільшень. О, Подільський товтри, Горзувський рожевий. Слухайте, він лідер сьогоднішнього вечора. 89 балів. Зелениці, браво, браво. От прям не знаю, прям вау. По-перше, мені здається, перший раз в житті такий сорт винограду пробую, як мінімум рожевому кольору в сухому вигляді. Отже, друзі, ви щойно побачили топ-10 вин України за версією «Шаленого носа» 2025 року. Це вина, які не знали, ким вони є. Вина, які не знали, скільки коштують. Вина, які не знали, з якого вони регіону. Вони просто потрапили в келих і показали свій реальний рівень. Саме тому цей список не просто рекомендація, що купити на свято. Це зріз стану українського виноробства сьогодні. Якщо ви хочете зрозуміти, куди рухається українське вино, які стилі вже сформувались і які виробники реально вміють працювати з якістю, ці пляшки варті того. Звісно, щоб з ними познайомитись особисто. Не обов'язково купувати всі, але хоча б кілька з цього списку дадуть вам дуже точне розуміння, який вигляд має найкращий український келих 2025 року. Якщо формат був для вас корисним, підтримайте відео лайком і напишіть у коментарях, яке вино з цього топ-10 вас зацікавило найбільше. А ми з вами обов'язково продовжимо, бо шалений ніс – це тільки початок. До зустрічі в наступних дегустаціях!